завтра на Бережинності новий закон про пенсійну реформу, тож уряд почне перерахунок пенсій. Отже, чого чекати простим українцям? Підвищити виплати мають 9 мільйонам людей. Для більшості вони зростуть в середньому на 700 гривень. Пенсійний вік не змінюється, але, увага, змінюються вимоги до стажу. Щоб піти на заслужений відпочинок у 60, знадобиться 25 років стажу, а не 15, як було раніше. Далі до 2028-го щорічно його підвищуватимуть на рік, аж до 35. Стаж можна докупити, але не більше 5 років. Ті, в кого стажу буде недостатньо, вийдуть на пенсію пізніше, в 63. А той, хто пропрацював навіть менше, ніж 15 років, зможе претендувати хіба що на соціальну допомогу і лише з 65 років. Для мене особисто це було справа честі. Розпочати процес відновлення справедливості і поваги до тих людей, які все своє життя працювали, надіялися на те, що в той час, коли вони вийдуть на пенсію, вони зможуть отримувати хоча б той мінімум, який дасть можливість абсолютно нормально жити, забезпечити хоча б невеликі свої потреби.